9 в Україні. На інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Український військовий поранений на сході. За останню добу на фронті 5 ворожих обстрілів. Противник двічі відкривав вогонь зі стрілецької зброї неподалік Пісків, а ще атакував захисників Південного, Водяного та Невельського. До того ж, вороги далі стягує на лінію зіткнення важку техніку та скидає на наші позиції гранати з дронів. З бійцями поспілкувався Ігор Левинок. Противник активізувався. Починає обстрілювати наші позиції із безпілотників. Нещодавно скидували там на наші позиції ВОГ. ВОГ – це невелика осколкова граната. Таку підступну тактику ворог застосовує не вперше. Фронт на Донеччині. Наш український Нью-Йорк на межі з окупованою Горлівкою. Противник не зраджує своїм традиціям, застосовує стрілецьку зброю, великокаліберні кулемети. Також останнім часом збільшилась кількість застосуванням безпілотників. Дрони літають чи не щодня. Хлопці припускають, можливо, супротивник вивідує слабкі місця української оборони. Якщо так, то справа марна, кажуть наші десантники. Більш ніж впевнений у цьому. У нас же є мініполя, у нас у кожному підрозділі, на кожній позиції є протитанкові засоби. Це протитанкові керовані ракети, комплекси, також ті самі СПГ, РПГ. В будь-якому разі ми завжди зможемо дати відсіч. І ще більшої впевненості у своїх силах армійцям додає військова допомога від західних партнерів. Ми завжди вивчали новітні зв'язки якоїсь зброї, там натиску на навчаннях різних, на співпраці. Ну це дійсно час не стоїть, нова зброя потрібна, вона більш ефективна в умовах сучасної війни. Але не тільки зброю ці вояки можуть протиставити ворогові. Переважна більшість хлопців у окопах – це молоді, мотивовані, навчені солдати й офіцери. Олександрові 21, 2 роки у війську, пішов добровольцем. Щоб щось зробити, якийсь внесок зробити, допомогти, не сидіти десь. Тим більше зараз війна і ховатися, я думаю, там. Якимось образом там викручуватись від армії – це якось неправильно. А це Віталій. Йому 20, і ось його мотивація. Захист батьківщини. У мене батько служив. Я вирішив по його стопам піти. І хлопці впевнені, жодного метра української землі чужинцям не віддадуть. І українців закликають вірити у своє військо. Із Донеччини Ігор Левинок, Богдан Савруцький, Олег Зубов. Новини телеканал «Інтер». Найближчі дні будуть вирішальними у питанні деескалації на українських кордонах. Про це заявив Еммануель Макрон за підсумками зустрічі з Володимиром Путіним у Москві. Французький президент зазначив, що обговорив з колегою гарантії безпеки задля зниження напруження. І ця дискусія триватиме за участю Європи та США. Окрім того, Макрон висловив готовність в межах нормандського формату продовжувати зусилля для довгострокового врегулювання на Донбасі. Сьогодні ж французький керманич прибуде до Києва, де зустрінеться із Володимиром Зеленським. Мій пріоритет – короткострокова військова стабільність, без провокацій та ескалації. Це головна причина мого візиту сюди і в Київ. Виходячи з цього, і має тривати діалог, який розпочали усі задіяні сторони – НАТО, Сполучені Штати, європейці. Щоб ми могли знайти рішення на перспективу, з якою метою – задля загальної безпеки. Нове обличчя, старі підходи. Політик, який замінив Ангелу Меркель на посаді канцлера Німеччини, провів перші переговори з президентом Байденом. Про що саме говорили? Чи збереже Олаф Шольц домовленості, які уклала його попередниця? Про все це Дмитро Анопченко. Ситуацію навколо України, стримувані Росії та енергетику обговорили у Вашингтоні чинний президент Америки і новий канцлер Німеччини, повідомляє Білий Дім. Також серед тем були протидія використанню Москвою енергетики як зброї і спільне протистояння Китаю. Це формальний порядок денний першої зустрічі керівників двох країн, що є найближчими партнерами, а неофіційно в адміністрації Байдена пояснюють. Главі держави важливо було встановити особистий контакт із Шольцем, адже із Меркель Байден був знайомий не одне десятиліття. Ну а ще чітко почути позицію Німеччини щодо ймовірних санкцій проти Росії, якщо станеться напад. І з більшості питань змогли домовитися. За одним лише винятком – щодо другого північного потоку. На спільній прес-конференції Байден однозначно заявив, у разі атаки проти України газогону просто не буде.
Якщо Росія нападе, маю на увазі її танки чи військові перетнуть український кордон, більше не буде Північного потоку. Ми покладемо йому край. Натомість Шольц уникає прямої відповіді. Лише пообіцяв, що Берлін підтримує союзників щодо санкцій проти Москви. Ми кажемо американським друзям, ми єдині. Ми будемо діяти спільно і вживатимемо всіх необхідних заходів. Теж разом. Газогін і його подальша доля на сьогодні єдине, в чому Вашингтон і Берлін так і не порозумілися. Водночас неофіційно у Білому домі пояснюють. Домовленість Байдена із Меркель стосовно того, що Штати не запроваджуватимуть проти Північного потоку санкцій, залишається чинною. Угода не стала менш обов'язковою після того, як канцлерін пішла з посади. Тому щодо труби США на Німеччину не тиснутимуть. А ось щодо протистояння Росії і стримування Китаю прагнули єдності. І за всіма знаками отримали від Гера Шольца чіткі меседжі. А ось щодо протистояння Росії і стримування Китаю прагнули єдності. І за всіма ознаками отримали від Гера Шольца чіткі меседжі і обіцянки. Із Вашингтона Дмитро Ановченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Недитячі ігри. На Буковині в руках у підлітка рвонула петарда. Вибух був таким потужним, що хлопчина ледь не позбувся кисті. Школяр терміново був шпиталізований і прооперований. В якому стані він зараз та де взяв фейерверк, з'ясовували наші кореспонденти. Гуляв на вулиці, побачив петарду, підпалив, а викинути вже не встиг. Та вибухнула просто в руці, так згадує події 12-річний Владислав. Почистив її. Іду, я її перший раз підпалив, вона затушилася, другу наш і зірвалася. Я її кинути не встиг. Побачила, тітка викликала скору, і мене забрали в лікарню. До лікарні Владислава привезли у важкому стані. Уся рука була у рваних ранах. Медики рятували хлопця більше як 2 години. Ми змушені були провести вільну трансплантацію шкірного лоскута, стегно взяли і пересадили на палець, щоб закрити дефект. Функція кисті буде збережена, але надалі треба зауважити і напоминати неодноразово, щоб діти не брали незнайомі предмети. Врятувати руку хлопчикові вдалося. Ми в ургентному порядку хворого прооперували, зробили ПХО-рани, аутодермопластику. Зараз стан хворого задовільний, призначили антибіотики, знеболюючі. Медики кажуть, у свята подібного стається в рази більше. Лише від початку року це вже 2-й випадок дитячого травматизму. Тож лікарі вкотре закликають батьків вчити дітей не брати до рук незнайомі предмети і в жодному разі без дорослих не запускати салютів. Якщо ви знайшли невідомий якийсь піротехнічний вироб, то в жодному разі не потрібно його брати, дивитися до нього. Чому? Тому що ви не знаєте, що це за виріб, в якому стані цей виріб і чому цей виріб не спрацював. І, наприклад, якщо ви його візьмете в руки, він знов-таки ж може спрацювати і, відповідно, завдати шкоду. За кілька днів Владиславу виповниться 13. Хлопець каже, найкращий подарунок уже отримав. Це врятована медиками рука. Даяна Левченко, Ольга Лучик, Ігор Ріга, телеканал «Інтер», Чернівці. 700 кажанів знайшли у Дніпрі під час ремонтних робіт в одній з багатоповерхівок. Тварини, які, до речі, занесені до червоної книги, сиділи під обшивкою балкона. Будівельники викликали рятувальників, ті волонтерів, які забрали звідти кажанів та швидко перевезли до Харкова у центр реабілітації рукокрилих. Як доїхали і що далі робитимуть із знахідкою, дивіться. Біолог Антон Влащенко розгортає коробку, в якій волонтери привезли кажанів до Харкова. Волонтери привезли її на автомобілі, тобто 7 больших коробок, більше 150 животних в кожній із коробок. Обов'язково ткань, в якій спокійно розміщаються літучі миші, вони не перегріваються. Щоб довести тварин неушкодженими, довелося відчиняти вікна. Літучі миші, вони зимою проводять в стані зимньої спячки, так званого торпора, коли температура тіла у них порядка 10 градусів. Це дозволяє їм економити жирові запаси і таким образом вони доживають до весни. Вони там дуже швидко перегріваються і ці запаси жира у них буквально за пару часів істощаються. Кажанів доставили виснаженими. Біологи ось на таких електронних вагах кожного зважили. 19 грам – це дуже мало. Це, по суті, критично нижній приділ, на якому рижі вечірниці можуть существувати. Ми бачимо, наскільки вона істощена, у нього впали бока, нету запасів жира на холки. І одразу погодували. Це мраморні таракани. Вони дуже смачні, вони їх люблять, так? Так, їм дуже подобається, так як начинка внутрі дуже вкусна.
Та новоприбулим дають личинки жуків. Да, у них дуже гострі зуби. Вони можуть поїдати таких крупних жуків, як майський хрущ, наприклад. Усіх кажанів підліковують та відгодовують до певної ваги. Далі на зимівлю, до холодильника. В холодильниках підтримується температура, яка оптимальна для їх зимовки. Тобто зараз тут 6,5 градусів. І от ми можемо акуратненько приоткрити і побачити, що от вони спять в мішочках, розсортовані по групам, по весу, по часу поміщення туди. Біологи кажуть, кажани дедалі частіше залишаються зимувати у великих містах. Панельні будинки сприймають як скали. А боятися цих тварин не варто. Усі міфи навколо них – хибні уявлення. Навпаки, люди можуть більше зашкодити цим тваринкам. Спілкуватися із кажанами біологи дозволяють лише в медичній масці, щоб не заразити тваринку коронавірусом. Нині в центрі реабілітації рукокрилих зимують майже 3 тисячі червонокнижних кажанів. Цьогоріч їх привозили не лише з Харківщини, Полтави і Дніпра, а й зі Львова, Франківська та Одеси. Навесні їх усіх випустять у дику природу. Один кажан за літо з'їдає кілограм комах, які шкодять лісам і сільгоспкультурам. Світлана Шикера, Олександр Яновський, новини, телеканал Інтер, Харків. Жіночі протести у Кувейті. Сотні жителів країни зібралися на акцію після того, як влада заборонила їм займатися йогою. Консерватори в уряді країни таку практику назвали небезпечною і непристойною. Це викликало хвилю обурення в суспільстві, адже жінки вважають таке рішення не тільки спробою позбавити себе улюблених фізичних прав, а й наступом на їхні свободи. І з огляду на це побоюються нових утисків. У Бельгії найближчим часом подорожчає картопля фрі. І це неабияк хвилює тамтешніх жителів. У них ця страва одна з найпопулярніших. То чому фрі дорожчатиме? Та що кажуть бельгійці? Про це далі. У Бельгії картопля фрі – одна з найпопулярніших і чи не найулюбленіших страв. Чимало бельгійців навіть ображаються, коли туристи, замовляючи фрі, називають її френч фрайс, оскільки вони впевнені, що відому всьому світові страву вигадали саме в їхній країні і аж ніяк не у Франції. А тепер бельгійці схвильовані. І все через те, що їхня улюблена страва здорожчує вже найближчим часом майже на 10%. За словами президента тамтешньої національної спілки виробників картоплі фрі, підвищення цін відбудеться через зростання вартості газу й електроенергії, та й самої картоплі теж. Картопля фрі справді важлива для нас. Це щось особливе. І хоча зростання ціни не буде катастрофічним, це насамперед ударить по нас емоційно. Бо чимало бельгійців вам скаже, нехай краще здорожчає техніка чи одяг, аніж картопля фрі. Водночас продавці картоплі зазначають, підвищення ціни потрібне для збереження якості. І сподіваються, що збільшення вартості на 20 євроцентів не відлякуватиме клієнтів. Зростають ціни на олію, газ, електроенергію. Всі розуміють, що вартість не надто збільшиться. І хоча ціни на фрі не змінювалися вже дуже багато років, ми не можемо цього не зробити. Бо треба зберегти і якість, і смак. Ми хочемо, щоб наші клієнти були задоволені. А от любителі картоплі кажуть, таке здорожчання навряд чи змусить їх менше купувати фрі. Може ви помахки? Гадаю, ми цього не помітимо. І хоча я не дуже часто їм картоплю фрі, не думаю, що підвищення ціни буде проблемою. Менше її їсти я не почну. Як повідомляють місцеві ЗМІ, таке навіть символічне підвищення вартості фрі – неабияка подія для бельгійців, бо ця страва в них буквально всюди. Наприклад, у бельгійському Брюге торік у грудні картоплі фрі навіть відкрили пам'ятник. Владислав Політ, новини, телеканал Інтер. У китайському місті Шанхай жителі стояли у черзі всю ніч, щоб придбати талісман зимових Олімпійських ігор у Пекіні. Сотні людей вишикувалися в довжелезну вервечку біля крамниці. Чимало з них принесли з собою стільці. Попри витрачений час, купити маскота панду Бін Дуньдунь змогли не всі через лімітований тираж. Дехто пропонував щасливчикам, яким поталанило придбати талісман, продати його. Люди готові були заплатити в 10 разів більше від початкової вартості, а це близько 200 євро, до доларів. Десерт гідний королеви обирають у Великій Британії. Конкурс на найкращу випічку проводять на честь 70-ліття перебування на троні Єлизавети ІІ. Хто може позмагатися у приготуванні смаколика для її величності і яка нагорода чекає на переможця, розповість Світлана Чернецька з Лондона.
Бісквіт чи дріжджові коржі, торт чи рулет. Тисячі британців ламають голови, чим же здивувати її величність. Україні вибирають десерт, що стане символом 70-річчя перебування на престолі Єлизавети ІІ. Королева любить ласувати солоденьким. І за 95 років спробувала чимало смаколиків по всьому світові. Учасники конкурсу мають придумати оригінальний рецепт, який вразить журі, а потім і всю королівську родину. Є тут чарівний інгредієнт. Його моя бабуся мені порадила. Вона мене навчила пекти. Вона завжди додавала молока, аби бісквіт був дуже м'якеньким. Ой, я щойно цей секрет усім вибабкнула. Одна з головних умов конкурсу – простий і зрозумілий рецепт. Без екзотичних інгредієнтів та новомодних гаджетів. Тож Саманта Сміт вирішила піти перевіреним шляхом. Готує класичний і улюблений британцями бісквіт королеви Вікторії. Традиційно це коржі, перемащені варенням і масляним кремом. Саманта замінила джем свіжими фруктами, які замочила в улюбленому вині її величності. Сам торт зробила у вигляді корони і назвала його «бісквітом Єлизавети». Королева посідала трон усе моє життя. Я не знаю інших монархів. Кожен британець обожнює монархію, тож це буде надзвичайно велика честь мати можливість пекти для неї. У конкурсі може брати участь кожен, кому більше 8 років. Не допускають до змагання тільки професійних кухарів і кондитерів. Усі творіння чекають із описом, історією створення та чим надихалися пекарі. Сподіваємося, люди зважать на довге та захопливе правління королеви, на всі її досягнення, і це їх надихне на створення торта. Звісно, він має бути достойним королеви, отже мати принадний вигляд. Ми хочемо, щоб королева була вражена, коли побачить його. Найкращий смаколик виберуть уже наприкінці місяця. Рецепт одразу ж надрукують у газетах і журналах, щоб кожен охочий зміг відтворити торт удома для святкування ювілею на вуличних гуляннях. А переможця конкурсу чекає грошова винагорода – 500 фунтів. Це майже 20 тисяч гривень. Сам десерт обіцяють запустити в продаж, а всі прибутки віддати на доброчинність. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Новини. Британське бюро телеканалу «Інтер». Опівдні в цій студії чекайте на Ольгу Сас зі свіжим випуском новин. А у мене все. Вдалого дня і до зустрічі завтра зранку.